до Дня захисників і захисниць України. Благодійний марафон «Територія героїв». Організатори – Армія ФМ. Ми тут – Територія А. Привіт! Вас вітають солісти Національного будинку музики Іванна Пліш та Катерина Баженова. Ми раді долучитися до благодійного марафону українського духу «Територія героїв». І хочемо привітати вас з Днем Покрови Божої Матері і захисників та захисниць Батьківщини. Бажаємо всім вам миру, бажаємо повернутися живими і здоровими до ваших родин. І хочемо вам сказати, що артисти та працівники Національного будинку музики роблять дуже багато волонтерської та іншої роботи задля перемоги. Частина коштів від наших концертів йде на допомогу Збройним силам України та на медичні потреби наших воїнів. Сьогодні наша мета – це квадрокоптер для розвідників, який коштує 836 тисяч гривень. Разом до перемоги з території А. Зі святом!